Він став популярним аж в 47 років. Він з сім'ї чилійських біженців. Він не опустив руки навіть після того, як його мати скоїла самогубство. Він вірив в себе і врешті-решт зміг. Неймовірна правда про Педро Паскаля. Ви маєте це побачити. Три головні екранні образи Педро Паскаля, названого батька одинака з «Останній з нас» та «Мандалорця», і багатодітного героя-коханця з «Гри престолів» наклалися один на одного і зробили актора одним із найбажаніших чоловіків Голлівуду. А тим часом користувачі соцмереж створили йому непохитний образ сексі-татка. Ти насолоджуєшся цією раптовою увагою? Так. Як, наприклад, інтернет-татко. Що таке інтернет-татко? Це я. Самого Паскаля новий статус не бентежить, навпаки. Він ще більше його підігріває, жартома фліртуючи із шанувальниками. Агов, привіт, привіт, я люблю тебе. А в комічних скетчах сам іронізує зі своєї інтернет-слави. Я просто не розумію, чому ви щодня робите ці фанатські романтичні відео зі мною, якось це. Ми тебе дуже любимо, ти такий татусь і крапка. Та у дитинстві Педро було не до сміху. Не міг він мріяти про подібне визнання, а тема сім'ї для самого Паскаля й досі залишається найболючішою. Педро родом із Чилі. Його батько був відомим лікарем-репродуктологом, а мати – дитячим психологом. Крім того, родичкою колишнього президента. Та всередині 70-х під час військового перевороту родині довелося спочатку переховуватися від репресій диктатури, а згодом тікати з країни. Це був дуже небезпечний час. Багато людей, які відкрито висловлювали свою думку, жили в небезпеці або зникали. Мої батьки намагалися допомогти деяким із них. Коли вони зрозуміли, що за ними стежать, то попросили політичного притулку. Колись заможна і впливова родина стала біженцями, і через постійні переїзди малому Педро регулярно доводилося стикатися зі знущаннями в нових школах. Пам'ятаю, якось я навіть не усвідомлював, що у моїх батьків був акцент, а діти постійно з мене глузували. Чому твоя мати говорить не так, як усі? Це були дуже важкі роки. Дуже багато булінгу було. Знайти однодумців і мету стати актором Педро вдалося у театрі, куди хлопця відвела мати. І коли, здавалося, все почало налагоджуватися, родину спіткала нова біда. Батька звинуватили у пересадці яйцеклітин без згоди пацієнтки і в ухиленні від сплати податків. І батьки були змушені повернутися до Чилі. А згодом Педро отримав ще страшнішу звістку. Мати наклала на себе руки. Обставини смерті матері завадили запам'ятати її тією людиною, якою вона була. Це дуже ранить. Вона була любов'ю всього мого життя. Я думаю про неї щодня. Я живу для неї, навіть попри те, що вона пішла. На згадку про маму Педро взяв її прізвище – Паскаль. І того ж року він дебютував у серіалі «Баффі. Винищувачка вампірів». Втім, далі кастинг за кастингом, роль за роллю та нічого видатного довгі 15 років. Тож, крім роботи, у театрі нагребував Паскалі підробітками офіціантом і навіть танцівником у нічних клубах. Я не роздягався, але танцював і фарбував волосся у сріблястий колір. Якби ви це бачили, ви би померли від сміху. Тим часом його найкращі друзі-актори Оскар Айзек і Сара Полсон вже прославились і під час спільних прогулянок перехожі просили саме Педро сфотографувати їх поряд із ними. Але Паскаль не впадав у відчай. Найменший шанс на успіх допомагав мені на моєму шляху. Тож я вирішив боротися доти, доки більше не зможу йти. Вдача посміхнулася, коли вже майже 40-річному акторові до рук потрапив сценарій «Гри престолів». Це було так сюрреалістично, я був приголомшений. Навіть якщо ви не фанат «Гри престолів», вас би вразили ці епічні зйомки. А я був фанатом. І мене взяли на роль у таку важливу сюжетну лінію. Щипав себе весь сезон, щоб прокинутися. Герой Паскаля – розпусник, але батько вісьмох дітей став одним із найулюбленіших персонажів глядачів. Тоді на вулицях вже почали впізнавати і самого Педро. Пам'ятаю, як якийсь хлопець зазивав кудись людей і сказав мені: «Підходьте, сер, схожий на Оберіна Мартелла». Я не знав, як реагувати, а він такий: «Дідько, ви є Оберін Мартелл». І знову щасливий випадок.
У 2019 році Всесвіт зоряних війн знімає «Мандалорця». На місце головного персонажа продюсери шукали актора, обличчя якого глядачі не бачитимуть у 99% сцен. І Паскаль, який більшість кар'єри залишався невідомим, із радістю погодився на новий виклик. Двері відчиняються, і ти такий: «Стрибуєш, пустіть мене!» Він відчуває себе дуже схожим на класичну кінозірку за своїм шармом і своєю поведінкою, і він дуже серйозно ставиться до своєї справи. За сюжетом Паскаль стає прийомним батьком крихітці Йоді, дует яких розірвав серця фанатів вщент. Це той, кого ти врятував? Тепер ти його батько. А за кілька років актора знаходить ще одна головна роль в екранізації гри «Останній з нас». Хоча співбесіду Паскаль буквально проспав. Це було дивно. Я був у Лондоні, а решта у Лос-Анджелесі. Я отримав сценарій і мав дочекатися дзвінка від творця гри. І в цей час було вже пізно. Мені зранку було встати, я випив снодійного, але дзвінок був вже після того, як я випив таблетки. Але я був так перезбуджений. Я думав, це був сон. Коли я прокинувся вперше, то подумав, я хочу цю роботу. Я чекав дзвінок цілий день. А коли я подивився телефон, я: «О, так, я отримав роботу». За головну роль Джоела актор отримував $600,000 за серію. Педро Паскаль нарешті став суперзіркою, хоч і знову в амплуа названого татка. Та нині фільми з ним розписані на 2 роки вперед. Його поява на екрані – половина запоруки успіху стрічки. Та схоже, що актор настільки захопився кар'єрою, що ледь забув про власне особисте життя. У 48 він не одружений, і сам інтернет-татусь власних дітей не має. Про його романи ходило чимало чуток. Із акторкою Марією Дизією на початку його кар'єри, на піку слави з Робін Тані. Стосунки акторові приписували з його подругою Сарою Полсон. Хоча сама акторка відкрито зізнається, вона віддає перевагу жінкам. Подейкують, зустрічався Педро із Ліною Гіді, його партнеркою у «Грі престолів». Втім, обидва називали їхні стосунки лише дружбою. Ліна – одна з найприємніших людей. У житті вона така мила і розумна, і добрий друг. Усі, хто з нею знімається, миттєво закохуються у неї. Мені так пощастило, що я працював з нею, потоваришував і продовжив спілкування поза серіалом. І жоден з романів актор так і не підтвердив, тож, схоже, змінювати своє амплуа завидного холостяка і сексі-татка-одинака поки аж ніяк не збирається. У мене немає дітей, але татко – це стан душі. Ви зрозуміли, правда? Я ваш татко.